Нарубали сосен майже на півмільйона. 20 грудня близько 13 години лісівники поблизу села Мньов Чернігівського району затримали на гарячому чорних лісорубів. І одразу ж повідомили про це працівників поліції. На місце події виїхали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Чернігівського районного відділення поліції. Вони виявили на місці трьох уродженців Закавказя з посвідками на тимчасове проживання в Україні. Біля автомобіля також перебував У кузові автофургону правоохоронці нарахували 10 сосон, а поряд з ним понад 800 штук зрубаних дерев цієї ж породи. За підрахунками Чернігівського лісогосподарства, збитки становлять майже 500 тисяч гривень. Автомобіль та дерева долучені до матеріалів кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання і збут лісу. Максимальна санкція цієї статті – позбавлення волі на строк до 3 років.